Ще однією причиною зайвих кілограмів може бути нібито корисна вівсянка. Мені на Фейсбуці написала мама, яка каже, що своїй дитині дає постійно в школу на сніданки ось такі каші – вівсянки. От ви таки даєте дітям щось схоже? Даємо і самі їмо. Чай з цукром п'єте? А вже ж. Я просто от порівняв за цією історією. Просто порівняв. Якщо ви п'єте лише чай зранку з двома ложечками цукру, то лише за початкову школу, от з першого класу по четвертий, ви скільки цукру з'їдаєте, як гадаєте? Бам! Це просто, якщо пити за 4 роки кожного дня, да, от як от люди снідають і п'ють чай з цукром, виходить приблизно 14,5 кілограмів. Якщо даєте таку кашку, скільки дитина з'їдає за початкову школу? Наверное, кілограм 30, да? Кілограм 30. І скільки ж там? 30? Якщо цей мішочок я нагнувся і підняв? Да. То це... 42. Ого. Боже, жесть. Маленька кашка. Це там є стільки сахара. За 4 роки. І ще зверху тот мішочок накинути. Більше каші не їсть. От в таку маленьку пачечку стільки цукру вміщається. Коли я прочитав склад, очі були не на лобі, очі десь були вже на потилиці. От вам розклав склад ось цієї каші, яку поклав. Кількість малинки. Де? Ну, от її так багато, що її не видно. Ароматизатори ідентичні натуральним. Достатньо одної таблетки, як кажуть, да? Достатньо однієї краплинки, і це буде пахнути. Але це ще не найцікавіше. Дивіться, ось це все, 5 компонентів, це рослинні вершки, які складаються з глюкози, з молочного протеїну. З пюрешки. Пюрешка? Читають, вмієш читати? А, рослинний жир. Рослинний жир. Воно потрібно. Стабілізатори, щоб все це помішати. І емульгатори. А де каша? Чекайте. Ну, бачиш, чисто. Говорю, а де каша? В одній пачечці. І найголовніше, дивіться. Крохмаль. Там фактично перетерта, оброблена каша, яка дорівнюється до крохмалю. А це швидкий цукор. Ось вам склад цієї каші. Якщо ви купуєте пластівці, то треба брати ті пластівці, які не заливаються водою, щоб приготуватися, а які треба варити.